родила, в поле положила, дальше косить и покормила, и тут же дальше продолжила работать. В Украине убитых, число убитых 500 тысяч, то в России значит 100 тысяч. Дорогие друзья, коллеги, поздравляю вас с Днем России. СВОшника, ты голос поднял в принципе. Слышь ти? Сьогодні розпочнемо із запитання, якими можуть бути основні причини демографічної кризи. Перше – економічний занепад. Друге – відсутність соціального капіталу для молодих матерів. І третє – прихована мобілізація, яка провокує шалені міграційні процеси. От я слухав внимательно Володимира Путіна, він говорить, 1-5 потери. Ну давайте логіку далі виставимо, на шаг вперед. Якщо багато говорять, що в Україні убитих, число убитих 500 тисяч, то в Росії значить 100 тисяч. Чи, до прикладу, вражаюча кількість героїв СВО, які отримали ці звання посмертно, а відповідно не можуть допомогти русським жінкам народжувати нових солдафонів? Ні, основна причина демографічної кризи – недружественні государства. Тобто поляки з литовцями, які оточили Калінінградську область, заважають росіянам розмножуватися. Цікаво тільки, яким чином? Дикий народець нарешті познайомили із контрацептивами? Ну, ви ж там ще місяць тому через Мінздрав визначали, чи справа не у фертильності росіян. У відсутності популярності Нагачадія занепокоєний той самий патріарх Кирил, якому ніколи не тиснув на зап'ясті годинник Береге за 30 тисяч доларів. Виготовлений, до речі, в цілком недружественному государстві, де відбувається глобальний саміт миру. Не стояв на заваді Кирилу розмножуватися і автопарк із броньованих каділаків, ленд-крузерів і мерседесів. Паства усе пробачить, щоправда, самих прохожан усе менше є. Забили на сполох навіть на головній на Росії бізнес-події року. На Петербурзькому міжнародному економічному форумі, в принципі, де іще захищати ретроградні традиційні скрепи, як не на платформі, де передбачений обмін знаннями та передовими технологіями. Тому що ще наші прабабушки, да, вони просто, ну скільки було дітей в сім'ї? Родила, в поле положила, дальше косить и покормила, и тут же дальше продолжила работать. Мы на какой-то момент это потеряли, но сейчас мы быстро это возвращаем. Почему? Ну, потому что невозможно просто каким-то западным влиянием взять и тебя от твоего культурного кода избавить. Не получится. А культурный русский код на экономичном форуме выглядел наступным чином. Бедолашного китайского робота H1 выгуливали на повідку. В принципі, логічно, щоб технології нікуди не втекли. Назад до виробників. Взагалі, дійство вразило масштабом зіркових гостей. Від туристів талібів, заборонених на Росії законом, які прибули налагоджувати економічну співпрацю, і до президента Зімбабве. Емерсон Мнангагва, для якого освоєння навушника синхронного перекладу виявилось такою ж недосяжною ціллю, як і для Росії підкорення місяця. Путін підписав закон о сотрудничестві з Китаєм для створення міжнародної научної станції на Луні. Тобто без китайців реалізувати лунну програму не в змозі? Скафандр затонкий. З іншого боку, зважаючи на швидкість, з якою відбувається китайська економічна експансія та добровільна здача сибірських земель в довгострокову оренду, росіянам вимушено доведеться шукати житлові квадрати на супутнику Землі. А сама політична верхівка вже давно вилетіла в космос. Особливо Дмитрій Анатолійович. Оскільки середа маленька п'ятниця, вже зранку 12-го числа нафотошопив нову карту Росії, де триколором заливається уся територія України.
Вологі мрії алкогнома. Нічого більше. І от лишень проблема якась із калінінградським ексклавом. Тиск занадто потужно скаче. Напевно, там росіяни нарешті долають демографічну кризу. До речі, так зване свято Дня Росії 12 числа відзначається у день ухвалення декларації про державний суверенітет РСФСР у 1990 році, що, в принципі, стало прелюдією до розпаду Червоної імперії, відновлення про яку і мріє кремлівська пляж. Дорогі друзі, колеги, поздравляю вас з Днем Росії. Відзначали День Росії, як відомо, вночі і в Бельбеку та в Севастополі, на території тимчасово окупованого Криму. Були чутні феєрверки в Євпаторії, Саках і Вірменську. Що святкували, достеменно невідомо. Але вимагати від росіян глибокого розуміння того, що вони відзначають, не варто. Багатостражданні білгарачані також відзначали день 12 червня. Своєрідним чином на один із гуртожитків завішали триколор, але не російський, а королівства Нідерланди. На дверях до общежиття Білгородського аграрного університету красується ведмедик із прапором країни НАТО. А по сусідству тут же російський триколор, наклейка із Z-свастикою та тимчасове укриття. І можуть уже приготуватися. Генерал-лейтенант Андрій Горльов ж пропонував вдарити по голландських містах. One Белград. Представляєте, що тут Голландія? От на побережжі у воєнних називається крайні жирна ціль. У Волгоградській області День Росії приурочили так званим героєм спеціальної воєнної операції. З'явився великий напис на пагорбі. А самі герої, повернувшись із чужих територій, соціалізуються у госпіталях. Ось вам нова російська національна розвага. На інвалідних візках топтатися по портретах Байдена і Зеленського. Ноги витираємо, мужики. Дежурка. А є ще інші методи проведення вільного часу, коли не зайнятий убивствами, мародерствами та гвалтуваннями на чужих територіях. Відправитися на курорт, до прикладу, в Іркутську область, і побити відпочивальників. А усе через те, що до СВОшника занадто гучно звернулися. СВОшника, ти голос підняв, в принципі. Слиш ти! Ось він, хороший приклад нової російської еліти. Це був Юра Гаврищак, Вісті, і не забуваємо допомагати силам оборони України.